Я зараз іду уже на Тружницю. І ось це місце я теж вам хотіла зняти. Дивіться, я не знаю, чи я у тому попередньому відео про будівництво мосту показувала саме вам ось оцей майданчик. Ось цей, де я тут зараз стою і кручусь. Але він був у такому страшенному вигляді. Тут просто було все перелопачено, перекопано. Тут стільки було бруду, стільки всього було. Ну я вам передати не можу. Мені здається, що я вам навіть не показувала саме той клаптичок. От. Але його швидко привели до ладу. Дивіться, тут поклали нову плитку. Вона навіть ще з піском. Там теж. Ну і, власне, місто вже готують до відкриття, тому що його вже просто вичищають, шліфують його. От. Але разом з тим я помітила ще одну особливість. І я помітила її не тільки сьогодні і не тільки тут. Але вже скільки я тут знаходжусь, я покажу вам. Дивіться, ось тут такі є стійки білі. Бачите, да? Ну, ось такі от стовпчики білі. Тут завжди на них були прапори. Зараз жодного прапору немає, в тому числі і українського, і немає чеського. Тут ще був прапор Євросоюзу. От. А зараз після ремонту ще не повісили жодного прапору. Але я помітила ось яку особливість, друзі. Це я вже продовжую йти на територію Тружниці. О, до речі, цей будинок теж будуть реставрувати, тому що я бачу, що поки що тимчасово вікна двері забиті фанерою. І він теж старовинний, бачите? Він теж зараз не діючий, але його будуть реставрувати. Просто ще черга до нього не дійшла. А он той, вірніше, уже реставрують. Я вам уже його показувала не раз. Отже, я перебила саму себе, про яку особливість я хотіла розказати, що я помітила. Значить, десь так наприкінці уже червня, а зараз у нас уже липень, я помітила, що у Празі стало меншати наших прапорів, наших українських прапорів. Тобто ті місця, де вони раніше висіли, ще з лютого 2022 року, я вже побачила в багатьох місцях, що їх немає. І їх там не вивішують. І ну, це прикро помічати, тому що таке відчуття, що ну, їх знімають. Я думала, що їх знімають, щоб їх обміняти, бо вони виглядали такими вигорівшими на сонці. Але їх не поміняли, їх знов не повісили. Ну, не тільки ось тут, на вході на базар, а й на виставище. Ну, там є парк. Тобто там ще далі, якщо сісти на трамвай, проїхати буквально 2-3 зупиночки, то є таке красиве місце виставище, і там починається парк Стромовка. І от там на вході на виставище, виставище – це виставка. От, бо там завжди якісь такі проходять також заходи. І ось тут завжди був прапор український, бо тут раніше українців приймали. Ну, на гуманітарну давку, на гуманітарну допомогу продовжували їм. Значить, ну, бачите, був, але вже немає. І там завжди на вході на виставку теж висів український прапор. Його там немає. І багато прапорів зняли десь з кінця червня і на початку липня. Я не хочу навіть робити невтішних висновків, тому що ну, вони самі напрошуються. Тому що вже, мабуть, пора це озвучити, що всі втомилися від нас, від українців, біженців, всі втомилися від України і вже не демонструють так явно свою, ну, я б не сказала, що підтримку демонструють, ну, продовжують надавати, але вже не демонструють, тобто свою солідарність, свою підтримку
свою допомогу продовжують надавати європейські країни. Це зараз стою на вході в павільйон, який я зараз піду, але вже все-таки тут закінчу відео. А потім уже піду на базар купувати фрукти, овочі. Все це продовжується, тобто допомога Україні. Україні, власне, як країні, так? Тобто там, де знаходиться Україна. Але допомога, підтримка українців, ті, які втікали війни і знаходяться саме тут. Будемо говорити про Чехію. Вона зменшується дуже набагато. Ой, друзі, а що це я помічаю? Чи це мені здається? Чекайте, а де пам'ятник Берегині? Дивіться, я сама навіть не бачила, що його тут нема. А де він дівся? Оце так вийшло, друзі. Не буду вирізати цього. Хай так воно і буде в цьому відео. Я сама неочікувано сюди вийшла, тому що я думала, що я закінчу відео там от біля павільйону овочевого. І піду собі купляти овочі, фрукти. Але ось тут, на цьому місці, друзі, завжди стояв пам'ятник нашій Берегині. Ось воно, це місце. Дивіться, ось таке от трошки темненький кружечок. Я не помиляюсь, бо я тут завжди хожу. Я тут недалеко живу, я завжди хожу сюди на тержницю скуповуватися. Дивіться, ось це місце, яке я вам завжди показувала. Тут зараз пустота, його прибрали, цей пам'ятник. Боже, у мене ж мурашки побігли по спині, чомусь навіть так аж прикро аж до сліз. Я плакати не буду, але дуже неприємно. Тобто, коли ти проходив повз це місце і завжди бачив цю Берегиню, вона тебе ніби гріла. Пам'ятаєте, я вам розказувала, гріла серце і душу. Ти відчував, що трошки частинкою своєю ти знаходишся в Україні. І що частинка України знаходиться тут, поруч з тобою. Ось тут вона знаходилася, частинка України, наша українська Берегиня. Зараз її немає. Прибрали цей пам'ятник, друзі. Нащо вони це зробили, я не знаю. Це якийсь нехороший знак. Бачите, почала з мосту, потім перейшла на прапори. В принципі, продовжується та ж тема, друзі. Тобто, прапори почали знімати. Там, де вони ще висять вигорівши. Це в центрі міста, їх ще якось не наважуються зняти. Але їх навіть і не міняють. На відміну від чеських прапорів, які висять новенькі, поміняли їх. Зрозуміло, що якщо висять два прапори, то вони обидва вигоряють на сонці, правда ж? Але міняють чомусь тільки чеський прапор, а український не міняють. Або ж його знімають, або ж він там висить геть вигорівший. Ось така тенденція, друзі, невесела. Навіть не знаю, на чому закінчити це відео, на якій позитивній ноті. Не знаю, друзі. Я так розстроїлася, що я не побачила цього пам'ятника. Думала, що тільки з прапорами таке відбувається. Ось, є то, що є. Що маємо, то маємо. Все показую вам, друзі, як є. Навіть якщо це виглядає неприглядно. Все, мої хороші, зараз я піду вже на ринок скуповуватися. Вам всього найкращого, я вас міцно обіймаю, тримайтеся. Перемога все одно буде за нами, навіть якщо нам це вже так і не виказують, і не, так уже публічно не демонструють. Все, до нових зустрічей.